Новим автомобілем «Фіат» керуватиме водій з 22-річним стажем Вахтан Коїдзе. Говорить, раніше працював на «Газелі», яку постійно доводилось ремонтувати. Дуже комфортна, зручна, містка, маневрена. Це дуже зручно. Є система кондиціонування, машина працює, тепла, все для комфортної їзди і своєчасної доставки. Все, що необхідно, у цієї машини є. Всі автомобілі придбані за гроші українського державного підприємства, акціонерного товариства «Укрпошта» через систему «Прозоро». «Фіат» обійшовся всьому близько 350 тисяч гривень, «Цитроен» – 630 тисяч гривень. Цей транспорт, який ви бачите, це транспорт як для міста Миколаїв, так і для області Миколаївської. Тобто наразі ми плануємо кілька автомобілів передати в Первомайськ, Вознесенськ. Маленькі, ми сподіваємось, задіяти наразі на курєрській доставці. За словами Єгора Косорукова, до кінця року підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» придбає 91 автомашину в рамках проєкту «Сільське відділення». Його старт запланований на друге півріччя 2021 року. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.